9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 182 нових інфікування ковідом в Україні. Ушпиталили понад 300 хворих. Померли 5 людей. Найбільше підтверджених діагнозів у столиці. Протягом минулого тижня в країні вакцинувалося майже 400 тисяч українців. Загалом від початку кампанії 2,5 мільйона. Попри низькі показники захворюваності, лікарі радять зробити щеплення, доки чергова хвиля ковіду не накрила Україну. Адже в світі, зокрема і в сусідній Росії, шириться індійський штам Дельта. Про його особливості – Ольга Клюєва. Попри те, що Катерина Булавінова нещодавно тяжко перехворіла на ковід і має антитіла, лікар одразу зробили щеплення, щоб посилити захист організму. Я переболела коронавирусом, очень тяжело болела, была на кислородной поддержке, получала кислород больше 20 дней и однозначно вакцинировалась сразу, как только первая же вакцина оказалась доступной для меня. Напередодні нової хвилі епідемії експерти радять встигнути зробити щеплення, адже це незалежно від штаму, який прийде в Україну, захистить або принаймні полегшить перебіг хвороби. Безусловно, существує опасність следующей волни коронавируса. Эта волна может произойти уже в конце лета, может произойти осенью. Лікарі не сумніваються, що до кінця літа в Україні домінуватиме індійський штам Дельта, який нині лютує в Росії. Цей різновид коронавірусу удвічі швидше передається і істотно відрізняється за симптомами від уханського штаму. У разі інфікування людина майже ніколи не втрачає нюх, а симптоми з'являються вже наступного дня. Частіше саме індійський штам вражає дітей та підлітків. А саме ці категорії наразі не можна вакцинувати більшістю наявних у світі вакцин, крім одного препарату Pfizer. Некоторые страны уже начали вакцинировать детей от 12-летнего возраста и вакцинируют их достаточно успешно этой вакциной. В Украине такая вакцинация еще не началась, потому что в Украине мы еще пока не вакцинировали основные группы риска. В українських ковідних реанімаціях наразі багато вільних місць. Минулого тижня в столиці декілька днів поспіль не фіксували жодного смертельного випадку від коронавірусної хвороби. Втім, лікарі знають, перепочинок буде недовгим. Зараз таке затишшя. Хочемо ми цього чи не хочемо, але четверта, п'ята, шоста хвилі, вони обов'язково будуть. Це лише питання часу, коли нові штами більш заразні з'являться на території України. Штам Дельта викликає занепокоєння через те, що він, можливо, може у деяких людей тікати від імунної відповіді. Саме через цю здатність оминати захист організму індійський штам Дельта називають втікачем від антитіл. УВОЗ заявляють, що саме ця мутація домінуватиме в світі через декілька місяців. І лише масова вакцинація може допомогти уникнути драматичних наслідків хвороби. Якщо це не вбереже від хвороби, то це вбереже від хвороби у тяжкій формі. Тобто це майже 95% гарантія або 90% гарантія від потрапляння на реанімаційні ліжка. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, Павло Лисенко. Новини телеканал Інтер. За добу у світі коронавірусом інфікувалося понад 314 тисяч людей. Найбільше в Індії – майже 37 тисяч. У Європі – лідери з захворюваності Британія. Там 23 тисячі нових заражень. Найбільше від початку року. Причина – штам Дельта, який стрімко шириться країною. Загалом від початку епідемії у світі заразилися 182 мільйони людей. З них майже 4 мільйони померли. Через штам Дельта зростає рівень захворюваності і в Ізраїлі, де вже святкували перемогу над вірусом. Частина інфікувань припадає на людей, які прилетіли з інших країн. Тож влада закриває кордони і повертає масковий режим. Без масок Ізраїль протримався менше 2 тижнів. Усьому виною різкий стрибок рівня захворюваності. На початку червня виявляли по кілька людей на день. Зараз щодня близько 200. Мы надеемся, что эта реакция будет адекватной и не повредит. То же самое, в общем-то, происходит во всех остальных сферах деятельности. Мы хотим, чтобы жизнь возвращалась в свое нормативное, нормальное русло. Як тільки дозволили польоти, ізраїльтяни відразу попрямували у різні країни і привезли звідти інфекцію, що мутувала. У результаті серія спалахів в школах серед нещеплених дітей.
В одну із шкіл міста Модіїн інфекцію приніс учень, батько якого повернувся за кордон та не дотримувався умов карантину. Як наслідок, уся паралеля, це близько 100 учнів, відправилася на самоізоляцію, а школу переведено у режим дистанційного навчання. Подібні спалахи фіксуються у 10 містах Ізраїлю. Одному з них уже присвоєно статус червоного. Більше половини нових хворих заражені індійським штамом Дельта. Його сліди виявлені в каналізації великого міста Ашкелон. Є підозра на прихований спалах. Там влаштували тотальне тестування жителів. Влада знову говорить про можливе закриття аеропорту або обмеження на польоти. Відкриття країни, яке повинно було відбутися 1 липня для індивідуального туризму, відкладено на місяць. Ось наші рішення на даний момент. Ми знову створюємо комісію для боротьби з коронавірусом. З цього моменту кожен, хто знаходиться в аеропорту імені Бен-Гуріона, зобов'язаний весь час носити маску і крапка. Жодних винятків. 100% людей, які в'їжджають до держави Ізраїль, здаватимуть ПЛР-тест. Вводяться величезні штрафи – 1200 євро за порушення карантину після повернення з-за кордону або політ без дозволу України із червоного списку. Серед цих країн – Аргентина, Бразилія, Росія та Індія. Армії відновлюють роботу надзвичайного штабу. Країна знову готується до боротьби з епідемією, яку начебто здолала. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». На сході України поранено нашого військового. Біля Новотошківського в нього влучила ворожа куля. Бійця шпиталізували, його стан середньотяжкий. За добу зафіксовано 2 порушення режиму тиші. Супротивник бив із гранатометів поблизу Водяного. На позиціях наших захисників побував Станіслав Кухарчук. Прикриваючись густою посадкою та високою травою, Максим прямує перевіряти спостережний пост. Його підрозділ захищає Маріупольський напрямок у полях неподалік села Старогнатівка. Ворога наші вояки тримають тут у тонусі і показувати зуби не дають. Тільки заїхали, дати вони там спочатку там з СПГ-9 обстріляли, там стрілкотні. Ну, дуже так інтенсивно, кстати, обстрілювали. Я так зрозумів, коли ми зайшли, типу, хотіли показати, хто тут, типу. Типа головний, якби. І визначились, хто головний. Ну, да. Останнього разу ворог гатив тут із мінометів кілька тижнів тому, але отримав рішучу відсіч. На ці рубежі українське військо вийшло ще 2018 року. Відтоді фронт не рухається і тут точиться жорстка позиційна війна. Це дало змогу противнику пристріляти кожен квадратний метр нашої оборони. Тут поранили українського бійця, та у його підрозділі, кажуть, хлопець народився в сорочці. Прилетіла граната, метра півтора від нашого військовослужбовця, отримав контузію, поранення осколки. Надіємося, скоро буде з нами. Юрій уважно спостерігає за укріпленнями ворога. Поки на цій ділянці працює спостережна місія ОБСЄ, противник з окопів намагається не виходити. Ну, у них постійно приходить тут ротація раз в місяць, десь приблизно. Ходять на легкі на даному участку. Таке відчуття, що щось вони чекають. Або щось ми чекаємо. Як-то підозрительно, як по мені. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Донецька область. У Чорному морі стартували міжнародні військово-морські навчання «Сібриз-2021». Це наймасштабніші тренування за останні 20 років. Від України в них візьмуть участь кілька десятків кораблів і літаків. Половину особового складу становитимуть саме українські армійці. А радниками та спостерігачами будуть приблизно півсотні військових із 17 країн світу. Як усе відбуватиметься, розповість Андрій Анастасов. Рекордна кількість учасників. Цьогоріч у маневрах задіяні військові з 31 країни. Організатори – традиційно Україна та США. Протягом 2 тижнів учасники тренувань відпрацюють безліч операцій. У відкритому морі, на березі із залученням морської піхоти, у повітрі та під водою. Головне завдання – це підвищити взаємосумісність військовослужбовців, штабів та підрозділів військово-морських сил з країнами-партнерами та впровадити процедури планування і ведення бойових дій за стандартами НАТО. Кораблі держав-учасниць прибувають до України. Один з фаворитів, американський есмінець «Рос», вже зайшов до Одеського порту, однак пришвартувався у гавані, яку складно розгледіти з берега. Загалом у маневрах візьмуть участь більш ніж 30 кораблів, катерів та інших суден, понад 30 літаків і гелікоптерів, десятки одиниць озброєння та техніки і приблизно 5 тисяч військовослужбовців.
Ви бачите, біля нас велика кількість прапорів країн, учасників та вчасів ДИС-2021. Це представники майже всіх континентів світу. Це знак того, що Україну підтримують весь цивілізований світ. Чорне море – це важлива торговельна артерія світового океану, що не належить жодній країні, окрім світового співтовариства. Після нещодавньої напруженої зустрічі британського есмінця «Дефендер» з російськими військовими біля окупованого Криму, експерти спрогнозували і подальші можливі конфлікти під час Сібризу. Навчання відбуваються в межах міжнародних вод, тому в цьому немає нічого провокаційного. Цього року розширилась і географія проведення Сібризу. Маневри відбуватимуться на Дністровському лимані, у дельті Дунаю, на Кінбурзькій косі, островах Зміїний та Первомайський, в Одесі, Очакові, Миколаєві та на Херсонщині. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, новини телеканал Інтер, Одеса. Верховна Рада сьогодні двічі збереться на засідання. Крім запланованого, проведуть ще й позачергове о 16-й годині. Його ініціює президент Володимир Зеленський. На порядку денному 7 законопроєктів про критичну інфраструктуру, основи національного опору та збільшення чисельності Збройних сил України. Відкритому небу бути Рада Євросоюзу схвалила підписання з Україною угоди про спільний повітряний простір. До нього також долучаться Вірменія, Катар і Туніс. Угоди усувають ринкові обмеження і запроваджують європейські стандарти авіаперевезень. Підписати всі 4 договори планують уже восени. Після цього їх мають ратифікувати всі країни-члени ЄС. 6 людей постраждали від масштабної пожежі в Лондоні. Люди отруїлися чадним газом. Одного довелося ушпиталити, решті надали допомогу на місці. Напередодні 15 пожежних машин, близько сотні вогнеборців. 2 години не могли приборкати полум'я. Як усе відбувалося, розповість Світлана Чернецька. Кілька разів здавалося, що вогонь подолано, але пожежа розгоралася із новою силою. Це район Елефант енд Касл на південному сході Лондона. Він доволі густо заселений та має велику транспортну розв'язку. Спалахнули гаражі під залізничною аркою. Дощенту згоріли 3 комерційні точки разом із 6 автівками та телефонною будкою. Лише подивіться, який дим валить з-попід шпал. Це зовсім поруч від залізничної станції. Цю пожежу було видно за кілька кілометрів. Понад 2 години з нею боролися близько сотні офіцерів. І після того, як вогонь нарешті вдалося загасити, бригади залишились на місці, щоби не сталося повторного загоряння. Усі відійдіть назад, можуть бути ще вибухи. Всі навколишні вулиці залишаються перекритими, а кілька сусідніх будівель довелося евакуювати. Загалом у районі радять не відкривати дверей та вікон. Його оповив їдкий дим. Причину пожежі поки що не встановили, але на місці інциденту знайшли каністри з невідомим вмістом. А місцеві мешканці кажуть, що чули кілька вибухів. У поліції не вважають, що пожежа пов'язана з тероризмом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». До 11 збільшилася кількість жертв обвалу будинку у Флориді. 150 вважають зниклими безвісти. Рятувальні роботи тривають там уже 6 днів. Десятки американців чергують біля руїни і в лікарнях, сподіваючись отримати добрі вісті про рідних. Причини інциденту досі не повідомляють. Чехія вимагає від Росії 25,5 мільйонів євро компенсації. Таку суму Україна оцінила збитки від вибухів на військових складах у Вербетиці. Нагадаю, у жовтні 2014 року у сховищі боєприпасів спалахнула масштабна пожежа. Тоді загинули 2 людей і сталися численні руйнування. Лише цього року чеська влада офіційно звинуватила Москву в організації цієї диверсії. У Кремлі вимоги Праги про компенсацію збитків назвали вимаганням. Захід Канади та частину США накрила небувала спека. У канадській провінції Британська Колумбія зафіксували близько 47 градусів. Рекордні за останні 84 роки. І це не межа, кажуть синоптики. В американських містах Сіетл і Портленд, де зазвичай дощить і прохолодно, температура сягнула 40 градусів. Жителі попереджають, аномальна спека триватиметься щонайменше до кінця тижня. Закликають перебувати у затінку і пити достатньо води.
Французький Прованс на Буковині. Неподалік Чернівців рясно зацвіло лавандове поле. Помилуватися фіолетовим краєвидом з'їжджаються туристи з усієї України. Побував там і наш Іван Сірецький. Лавандове поле під Чернівцями цвіте друге літо поспіль. Висадити плантацію пані Мирослава вирішила після подорожі французьким Провансом. На той час я навіть і уяви не мала, що це таке лаванда. І я побачила ці поля, цю фіолетову гаму, отаку, запах, отой аромат. І зразу вже прийшла та ідея, щоб частину Франції завести до нас на Буковину. Торік висадили 10 тисяч кущів лаванди. Цьогоріч додали ще майже 5 тисяч. Аби рослина прижилась в умовах клімату Буковини, закупили у Франції морозостійкий сорт. Лаванда в догляді не примхлива рослина, так як вона потребує багато сонця. А в нас сонце є, погодні умови сприяють. У спекотні дні приємний запах квітів можна відчути, навіть проїжджаючи дорогою повз. На жаль, через камеру неможливо передати, який тут аромат, а він до того ж має неабиякі цілющі властивості. Запах лаванди діє як антидепресант та знімає нервову напругу. Люди заходять і кажуть, як у вас гарно пахне. Але саме цікаве, що заходять насуплені, а виходять з позитивом, реальним позитивом, тому що вона має заспокійливий такий. Для відвідувачів облаштували декілька фотозон. Щоб світлини вийшли ефектнішими, дають в оренду реквізит – капелюшки, кошики та парасольки. Тут є дуже гарна гойдовочка, є різні місця, де можна, вон, пледики, можна посидіти, можна відпочити, диванчики. Дуже гарно і дуже гарний запах лаванди. Гарне місце для фотографій. А ці дівчата із Кіровоградщини. Кажуть, у них такої краси немає. Я пам'ятаю, як бабуся навіть, коли вирощувала в себе, вона клала в простині ці всі, і запах такий лаванди, бо так дитинство прям згадалося, це бабусю. Таке цвітіння, бджолки гудуть, так круто дуже. Лавандове поле під Чернівцями цвістиме ще близько 3 тижнів. Потім суцвіття обріжуть, складуть у букетики та висушать. Частину цьогорічного урожаю лаванди віддадуть в ресторани та декораторам. Решту просто роздаватимуть, зокрема в дитбудинки та лікарні. Щоб люди милувалися, бо викинути просто так теж не можемо. Немає їм збуту на даний час. У нас немає тих переробочних заводів. У наступному році поле планують зробити різнобарвним. Для цього закуплять нові сорти лаванди – білого та рожевого кольорів. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. У Мексиці дозволили вживати марихуану для відпочинку. Так звану рекреаційну. Рішення ухвалив Верховний суд. Охочі вирощувати та споживати власні коноплі зможуть подати заявку на отримання дозволів у секретаріаті охорони здоров'я. Щоправда, йдеться про обмеження до 5 грамів. Зберігати вдома більшу кількість марихуани або продавати її і надалі заборонено законом. Українська збірна з футболу сьогодні зіграє зі шведами в 1/8 чемпіонату Європи. У груповому турнірі команда Андрія Шевченка посіла 3-е місце в групі, але з нього зуміла вийти у плей-офф. У чвертьфінал уже вийшли Італія, Чехія, Бельгія, Іспанія, Швейцарія, Данія. Матч Україна-Швеція відбудеться в Глазго, його початок о 22-й. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.